1 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 пункти управління, район зосередження особового складу і озброєння та військової техніки, а також 5 інших важливих об'єктів рашистів. В окупованому Кацапами з 2014 року Донецьку яскраво палав райвідділ міліції ДНР. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ «Бєлгород» працювала протиповітряна оборона. Постскриптум. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України місць зосередження живої сили рашистів за попередні дні. В населених пунктах Мирне, Токмак, Інженерне, Пологи, Ясне та Кінські Роздори Запорізької області втрати Орди склали понад 230 особин пораненими, знищено більше 15 одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів. Інформація щодо ліквідованих рашистських окупантів уточнюється.